У ході спільної спецоперації співробітники Служби безпеки України затримали учасників злочинної групи, які вимагали 5 мільйонів гривень від родини полеглого на фронті військовослужбовця Збройних сил України. Дізнавшись про те, що дружина військового та його 20-річний син отримали від держави грошову допомогу, учасники банди одразу вийшли на них, аби забрати свій відсоток. Щоб залякати потерпілих, зловмисники переслідували молодика та погрожували зробити його інвалідом, а на матір чинили психологічний тиск через телефонні дзвінки. Встановлено, що окрім грошей, вони вимагали у рідних визнати безпідставно одного із них сином полеглого оборонця. Таким чином, вони планували створити власну схему ухилення від мобілізації та в подальшому, прихопивши вибиті кошти, безперешкодно виїхати за кордон. Служба безпеки затримала двох учасників злочинної групи на гарячому, коли їм передавали частину данини. За даними слідства, затриманими є місцеві кримінальники, які спеціалізувались на вимаганні неіснуючих боргів з мешканців обласного центру. Наразі на підставі зібраних доказів за матеріалами Служби безпеки України затриманим повідомлено про підозру за статтею 189 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення фактів можливої причетності банди до вчинення інших тяжких злочинів. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.